Досить побутова ситуація. Зранку, поспішаючи у справах, забуваєш рукавички. Руки змерзають та червоніють. Врятувати обморожені кінцівки може зігріваюча пов'язка, кажуть лікарі. Тримати її треба, доки до шкіри не повернеться чутливість. Це може бути бінт просто-напросто. Це може бути кульочок для того, щоб захистити нашу повріждену частину від потери нашого ж тепла. Ну і, відповідно, допустимо, шапочка або шарф. Тобто, от таким от образом теплоізоляційна пов'язка поможе зберегти наше тепло і не усугубити, відповідно, те, що ми отримали. Можна погрітися і у теплій ванні. Однак це допоможе, якщо обмороження легке. Якщо ж пошкодження серйозне, самолікуванням займатися не варто. Можна втратити кінцівку. А ще категорично заборонено грітися алкоголем. Спиртне знижує тиск. І впоследстві при дальнейшому прийомі даного алкоголя відбувається ефект рікошета. Тобто, вже відбувається не стимулювання, а наоборот, торможення і нервної системи, і кровообращення. Ця жінка про морози знає все. Світлана Краковська більше року провела у полярній експедиції на станції «Академік Вернадський». Коли ми були в експедиції, було десь мінус 27, але насправді, це, розумієте, є температура, яка вимірюється на майданчику, а є температура, яка відчувається людиною. Так от ці мінус 27, вони відчувались на мінус 40. Пані Світлана ділиться секретом. Чим більше на людині шарів одягу, тим їй тепліше. Шапки, шарфи і рукавиці обов'язкові. А щоб не застудити горло, існує спеціальна техніка дихання. Язик піднімається доверху, ззаді за зубами він затримується і дихайте. Можете так бігати, можете займатися фізичними вправами на морозі, і у вас не буде потім проблем з горлом. Слід пам'ятати і про правильне харчування. Під час морозів лікарі рекомендують їсти м'ясо, рибу та гарячі перші страви. Щоб зміцнити імунітет, вживати вітаміни. Краще натуральні. Серед фруктів – це сезонні фрукти. Це грейпфрукти, це апельсини, мандарини, лимони, які вміщують дуже велику кількість вітаміну С. Жінкам радять відкласти боротьбу за красу, доки не потеплішає, і не виснажувати себе дієтами. В морози можна сміливо дозволити собі поласувати улюбленими тістечками. Зниження кількості калорій, зниження калорійності їжі, воно впливає на імунітет. І людина підвласна усім захворюванням тоді. Подбати про шкіру обличчя та рук допоможуть жирні захисні креми. Вбережуть губи від обвітрювання, гігієнічні помади та народний засіб – мед. Тетяна Орлова, новини, телеканал «Віта».